Три, чотири. Давайте. Давайте. 17 листопада 2021 року увійде в історію та Лаївщини як день, у який назавжди закарбоване у пам'яті людській ім'я їхнього знаметного земляка, етнографа і фольклориста, театрального і літературного критика, мистецтвознавця і перекладача, журналіста і щирого патріота України Василя Гурленка. Автором культурно-просвітницького проєкту, який цього дня був відкритий у рідному селі Василя Гурленка Ярошівка, нині українське, став історик, журналіст, науковець Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Іван Забіяка, який багато років працює над тим, аби відновити історичну справедливість і повернути із забуття згадку про видатного уродженця Талалаївщини. Задля відродження історії, культури, місцевого краєзнавства і фактично цим пам'ятником і музеєм просто неба, я як нібито започаткував візуалізацію краєзнавства, місцевого краєзнавства. Ми багато маємо книжок, присвячених тому селу чи іншому, але ці книжки розсереджені по бібліотеках, приватних, державних і так далі, і не кожен може знати. Зараз в роки незалежності видано дуже багато літератури, присвячених місцевим краєзнавству. Але, скажімо, візуалізація місцевого краєзнавства, ну це як один своєрідний напрямок. Цей проєкт відбувся за суттєвої підтримки голови Прилуцького відділення Чернігівського земляцтва в Києві Павла Кривоноса, говорить Іван Забіяка. А загалом його можна назвати народним. Адже кошти на створення музею Василя Гурленка під відкритим небом збирали всім миром. Тут немає жодної, як кажуть, копійки з боку держави. Тут він зроблений на кошти благодійників, простих людей. Починаючи, скажімо, від села Українського, там десь 12 людей зробили, і чи закінчуючи, чи не закінчуючи, Чернігів, Миколаїв, Одеса, Київ і, можливо, ще ті, яких я не знаю, через те, що надсилали кошти ті люди, яких я й не знаю. Серед тих, хто зробив внесок в увіковічнення Василя Гурленка у рідній Ярошівці, була й пенсіонерка, мешканка сусіднього села Галина Михайлівна. Буває люди, які відмовляються собі в чомусь фізичному, у їжі, у одязі, у всьому, але на перше місце ставлять духовне. І тоді такі нації, такі народи виживають. Та ми нащадки оцих українців, які робили і віддавали своє життя і здоров'я за українську справу. На відкритті пам'ятного знаку Василю Гурленку на Талалаївщині були присутні благодійники, що зробили внесок у його створення, місцеве та обласне керівництво. Я впевнений точно в тому, що цю сьогоднішню справу ми робимо навіть не за тих, заради того, хто тут сьогодні живе, а заради наших наступних поколінь. Тому, Іван Михайлович, вам честь і хвала. Ви мене представили як заступника голови обласної ради. В той час, коли я погодився приймати участь у вашій справі, я не був ані депутатом, ані заступником голови обласної ради. Тобто це було десь рік назад. Я не був владою. Тому це справжня народна справа, яка об'єднує. І я впевнений, що з вашою завзятістю вона об'єднає ще не один раз нас і в більшій кількості. Про постать Василя Гурленка хочу сказати таке. Мене найбільше вразила фраза гетьмана Скоропадського, який біля влади протримався небагато, там 9 місяців, здається, так? Але він сказав таку фразу: із простого солдафона патріотом України мене зробив саме Василь Гурленко. Василь Гурленко народився і похований у Ярошівці, нині українське, на Талалаївщині. І місцеві жителі, і сьогодні, із розповідей своїх бабусь і дідусів, пам'ятають його та його сім'ю. І моя бабушка Євдокія Савовна мені розказувала, коли Гурленко приїжджав кіньми з Ленінграда, а він жив отам на кранці села, то всі оці окружні місцевості приїжджали до нього, ну як по тих словах кажуть, пани. І цих панів вилічали, той дві парі запряжені тройкою, то три парі запряжені, а прості вже верхом їхали. І це вони, от вони чувствували, вони якось списувались. І вони цілий тиждень могли там жити, оця вся компанія, яка приїжджала до нього. Це я що хочу цим підчеркнути. То ця людина, що стояла в те время, коли ці пани, як так висловлюється, по тих временах, його вважали і його почитували. І не те, що вони приїжджали сюди
на п'янку. Це бабушка казала. А вони щось рішали, наше українське. Жили вони отут, де сільська рада зараз у нас. Там його сім'я була, там похована його сестра. Ми ще сковзалися, така плита була. І ми на тій плиті ще сковзалися, діти, будучи. Ну, ми не знали теж, ніхто нам якось і в школі ніхто не наголошував. Ну, а тепер яка краса, яка, ви подивіться, що тут. І низький уклін Івану Михайловичу, його компанії за пророблену роботу. І хай йому ще здоровиться і далі працюється в такому самому дусі. Іван Забіяка запевняє, що не зупиниться на цьому і далі вивчатиме і популяризуватиме постать Василя Горлинка, бо шанує своє минуле, історію, культуру та тих людей, які творили їх заради прийдешніх поколінь українців. Наразі у планах Івана Забіяки встановлення в Талалайці пам'ятника іще одному видатному земляку – скульптору, кінорежисеру, драматургу та сценаристу Івану Кавалерідзе. Спільно з керівництвом селища вже обрали і місце для його встановлення – з Краєзнавчого музею, що в самому центрі Талалаївки.